Справді сімейною та теплою виявилася зустріч організаторів та членів журі першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» із учасницею минулих сезонів, справжньою зіркою Херсонщини Вікторією Балашовою. Це вже не вперше юна співачка приходить до студії телеканалу «Твій плюс», адже саме наш телеканал став тим майданчиком, де Вікторія робила свої перші кроки до зіркового Олімпу. З неї знімали перші в житті відеокліпи та брали інтерв'ю. Співає Вікторія вже майже 10 років, а ось нещодавно у Київському музеї Миколи Лисенка відбувся її перший в житті сольний концерт. Когда я узнала, что мне собираются делать сольный концерт, это радости не было предела. На самом деле, я очень давно мечтала о сольном концерте, но из-за нехватки времени мне просто не было возможности организовать его. Хотя репертуар позволял уже, и уже с недавних пор он стал намного обширнее. Вікторія Балашова зазначає, аби вразити поціновувачів прекрасного класичною та народною музикою, дуже ретельно готувалась. Каже, такому успіху завдячує своїм батькам та викладачам музичної школи і, звісно, організаторам телефестивалю «Таврійська зірка», які надихнули дівчину повірити в себе. Для мене телевізійний проект «Таврійська зірка» став, знаєте, таким як толчком для продовження своєї творчої кар'єри. Когда маленький ребенок, и, знаете, первые разы, когда выходишь на сцену, это страх, это неуверенность в себе, понравится ли людям, как отреагируют то есть зрители. И в «Таврійській зірці» я для себя почерпнула очень многое, познакомилась с очень многими интересными людьми для меня. И, понятное дело, как бы начала потихоньку с вот этой сцены привыкать к зрителям, чувствовать себя на сцене, как у себя дома. И еще раз, я не устаю каждый раз благодарить телевизионный проект «Таврійська зірка» за то, что он дал мне возможность поучаствовать и пережити всі ті емоції, які я почувствувала на цій сцені. До речі, дивує Вікторія і своїми композиторськими здібностями. Пише вірші та музику. Активно підтримує юну співачку її справжній друг, директор музичної школи номер 3, а за сумісництвом член журі телефестивалю «Таврійська зірка» Ігор Половіков. Перший сольний концерт в житті дитини, взагалі в житті майбутнього артиста, не где-нибудь, а в Києві. Не от кого-нибудь, а от президентского фонда «Украина» Леонида Кучмы. И не в каком-нибудь учреждении, а в знаковом для каждого музыканта Украины музее, доме-музее Лысенко, нашего национального композитора. Вот такие сразу три важнейших фактора, вот такая высочайшая ответственность, ну и, разумеется, такой хороший старт. Талановита співачка зазначає, на Херсонщині є всі можливості для того, аби кожна обдарована дитина мала можливість продемонструвати та відкрити свій талант. Тож радить всім хлопцям та дівчатам скористатися своїм шансом та взяти участь у телефестивалі «Таврійська зірка», адже вона є яскравим підтвердженням, що із нашим фестивалем збуваються усі мрії.